Цього разу давайте дізнаємося про певний або визначений інтеграл. Насамперед, давайте ознайомимося із певним або ж визначеним інтегралом. Визначений інтеграл – це інтеграл функції зі вказаною областю інтегрування, що задається ось такою формулою. Зазначимо, що А – це нижня границя інтегрування, а Б – це верхня границя інтегрування. Після чого дізнаємося означення визначеного інтегралу. Визначений інтеграл дорівнює різниці значень невизначеного інтеграла при верхній та нижній межах інтегрування. Далі спробуємо обчислити визначений або ж певний інтеграл на конкретному прикладі. Обчисліть інтеграл від 2 до 3 3х в квадраті dx. Яким чином ми будемо виконувати завдання? Насамперед, знаходимо первісну 3х в квадраті. Для цього константу 3 винесемо за знак інтегралу. Потім, оскільки залишається х в квадраті, то з формули інтегрування невизначеного інтегралу маємо х в степені 2 плюс 1 поділене на 2 плюс 1, що дорівнює х кубі поділити на 3. Повертаємо трійку, яку виносили за знак інтегралу, і маємо 3х в кубі поділене на 3. Скорочуємо трійки, залишається лише х в кубі. Далі знаходимо первісну в точці 3, для чого підставляємо замість х верхню границю. Отже, 3 в кубі дорівнює 27. Після чого знаходимо первісну в точці 2, для чого підставляємо замість х нижню границю. 2 в кубі дорівнює 8. Насамкінець знаходимо різницю первісних в точках 3 та 2, що дорівнює 27 мінус 8 і дорівнює 19. Отже, інтеграл від 2 до 3 3х в квадраті dx дорівнює первісній х в кубі в межах від 2 до 3, що означає різницю первісних в точках 3 та 2. 3 в кубі мінус 2 в кубі дорівнює 27 мінус 8 і дорівнює 19. А зараз потренуємось. Натисніть паузу і спробуйте самостійно виконати завдання. Після того, як завершите, знову увімкніть звук і перевірте, чи правильно все зробили. Отже, давайте звіримо відповіді. Інтеграл від 0 до 2 х в квадраті dx дорівнює 8 третіх. Інтеграл від мінус 2 до 2 2х в кубі dx дорівнює 0. Чи вийшло у вас правильно виконати обидві вправи? Наприкінці заняття підведемо підсумки, систематизуємо та узагальнимо набуті знання. Визначений інтеграл – це інтеграл функції зі вказаною областю інтегрування, що задається ось такою формулою. А є нижньою границею інтегрування, Б – верхньою границею інтегрування. Визначений інтеграл – дорівнює різниці значень невизначеного інтеграла при верхній та нижній межах інтегрування. Інтеграл від 2 до 3 3х в квадраті dx дорівнює 19. Алгоритм розв'язання подано праворуч. На сьогодні наше заняття завершено.